Вітаю! Новини на Суспільному. Про події за першу половину вівторка. Далі. У сумському комунальному підприємстві «Електроавтотранс» уточнили, як вони перевозять спецрейсами людей. Інформацію розмістили на своїй сторінці у Фейсбук. Як пояснила речниця підприємства Ірина Крячко, ці рейси – платні, тариф 4 гривні, а пільговий проїзд у комунальному транспорті не скасовували. Відмінили призоплатні поїздки у приватних маршрутках. Штрафи за появу на вулиці без поважних причин. Про таке оголосив учора Шосткинський міський голова Микола Нога. Розповів це у своєму відеозверненні, яке опублікували на сторінці Шосткинського оперативного штабу. Людей в місті стало значно менше. Але окремі випадки є, і ми будемо з ними боротися. Будемо штрафувати через адмінкомісію. Якщо ти ходиш по вулиці, то ми теж організовуємо комісії, прийшли, составили адмінпротокол, іди на адмінкомісію, будеш, отримаєш штраф. Якщо це без поважних причин. На вулиці без поважних причин ходити нічого. Правник Юрій Кондратенко після перегляду заяви Миколи Ноги телефоном нам сказав, що без оголошення надзвичайного стану в країні обмежувати свободу пересування людей не можна. Ну, перше, щоб особу притягати до відповідальності, на то повинна бути визначена конкретна правова норма. Із цього репортажа, що я бачив, Нога не зазначив, на якій правовій підставі буде притягувати до відповідальності у вигляді штрафу на адмінкомісії. Тим більше цікаве, невже на адмінкомісії вже не діє коронавірус. І не можна обмежити в праві пересування вільного, тому що він зазначає, що пересування, якщо в разі, буде визначено без поважних причин. Як можна визначити поважну причину? Абсолютно необґрунтована заява. На 10:00 в Україні, за інформацією Центру громадського здоров'я, лабораторно підтвердили 84 випадки зараження COVID-19. Три пацієнти померли, один одужав і його виписали з лікарні. Щодо Сумщини, тут ситуація не змінилась. 10 людей із підозрою, жодного, у кого лабораторно підтвердили коронавірус. Сьогодні у Сумах планували зібрати сесію міської ради. Засідання попередньо призначали на 14 годину. Так, зокрема, повідомляла прес-служба мерії. Втім, воно може відбутись і завтра. Працювати депутати збираються дистанційно. Як саме, зараз це дізнається мій колега Ігор Стрільцов. Тож більше розкажемо у наших наступних випусках. У порядку денному сесії 194 питання, у тому числі про перерозподіл грошей бюджету. Також нагадаю, що у планах голови міської ради Олександра Лисенка – закрити місто. І як повідомляють мої колеги, Сумщина сьогодні отримала тести. Про це на брифінгу розповіла в обласній адміністрації радниця голови Наталія Кустеріна. Брифінг відбувся о 13:00. Про все, що там йшлось, ви можете дізнатись з його запису на нашій сторінці у Фейсбук. А що саме привезли до області, детальніше ми розкажемо у наших вечірніх випусках. Сьогодні мало виповнитися 35 років Станіславу Дьяконову, бійцю 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Ми продовжуємо серію сюжетів про уродженців Сумщини, які загинули у російсько-українській війні на сході країни. У цій школі у селі Кальчинки Білопільського району Станіслав Дьяконов вчився з 1 по 9 клас. Була в нього дуже весела вдача, завжди посміхався, завжди він був готовий прийти на допомогу своїм товаришам. Всі доручення, які йому довіряли, він виконував якісно і відповідально. Тобто, якщо йому давали якесь доручення, можна було вже не контролювати, що воно буде виконане. В нього були лідерські якості, він міг зорганізувати навколо себе друзів і виконати поставлену перед ними задачу. Валентина Заболотна викладала у Станіслава трудове навчання і була класною керівницею. Він останнім часом, коли приїздив додому, також приходив до школи, розповідав про свої, посміхався, завжди посміхався. Щира, відверта, гарна. Як кажуть, герої не вмирають, але хай буде їм вічна пам'ять. У родині, де зростав чоловік, було четверо дітей. Найстарший брат Юрій, сестра Наталія, Станіслав і найменший Михайло. Батько Василь Дьяконов помер рано, тому вихованням менших дітей займалися старші, згадує Михайло Дьяконов. Завжди мене підтримував, він був
більше, ніж брат мені. Він взагалі не казав, куди їде і що. Останній раз, коли в'їжджав, він... я вже знав, коли він в Харків проїжджав, що він поїхав туди. Я йому задав вопрос, вже ж ну, був, на що ти ще раз йдеш, щоб ти спокійно спав. Жили у сусідньому селі Сергіївка, у будинку відчима. Роботящий, коли приїжджав за то, сідав він тут, починав тільки строїтися. Тут все допомагали, тут хлопці, йому всі. Ну, взагалі він був хороший. Всіх вважали, ну, селі кругом, і його всі люди вважали. Ну, хороший був хлопець. Навпроти батьків Станіслав купив хату, почав розбудовуватися. Перед двором мріяв розбити клумбу і посадити багато квітів, розповідає дружина Віра. Коли строїли коридор, знаєте, тому угол залажують. Тобто він всі монети, в нього багато було монет, він збирав. Монети всі витягнув і положив у фундамент, позвав Ярослава, каже, йди, синочок, каже, заложимо. Ну, цю, коли ми з мамою постаріємо, каже, як буде тобі, нам, як буде тобі трудно, каже, потім, каже, ти витягнеш ці монети. Ми планували, строїли хату, там, знаєте, були якісь плани, ну, як-то не вийшло. Білопільська алея Слави – місце, куди приносять квіти близькі Станіслава. А це кадри з кліпу, який змонтувала сестра Наталія в пам'ять про брата. А на цих світлинах церемонія відкриття меморіальної плити Станіславу Дьяконову, на них мама бійця Галина. Коли останній раз він йшов, ми взагалі жили по сусідству, були сусідами. І коли щоразу він відправлявся на службу, знав, що його направлять в зону АТО, то я приходила до нього проваджати. Але востаннє він прийшов у сільську раду. Він сказав, якщо я не повернусь, я дуже вас прошу, не залиште мою маму. Через хвилювання за смерть сина, розповіла Тетяна, 2 тижні тому мами Станіслава не стало. Похована поруч з сином у селі Сергіївка. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Станіслав Дьяконов до війни працював будівельником у селі Сергіївка. У лютому 15-го його мобілізували. Чоловік служив у 13-му окремому десантно-штурмовому батальйоні. Повернувся у квітні 16-го року, а за півроку потім пішов служити за контрактом. На День Незалежності у 2018 році загинув від кулі снайпера. Йому було 33 роки. Наступний випуск о 17-й, тоді розкажемо більше. Тримаємося.